Привіт, це я і оператор-водій-фотограф Макс. Ми їдемо на Поділля в експедицію українськими печерами. Село Заваля з печерою Атлантида, Королівка з оптимістичною та Залісся з печерою Млинки. Ми побуваємо всюди. Я побачу десятки кажанів, пройду бойове хрещення спелеологів, наб'ю собі 8 синців та дізнаюся головне. Які в Україні існують печери і навіщо люди лізуть під землю? Підходь, сміливіше! Друзі, ми приїхали в Заваля! Заваля! Тут знаходиться печера Атлантида. І якщо ми виживемо, проїхавши з цією дорогою, ми вам її покажемо. Ви готові? Макс, не дуже, погнали! Там камні якісь, по-моєму, дивилися. Туристи приїздять практично кожних вихідних. Ми приїхали вперше, не були ні в Атлантиді, ні тут. Давайте проведеш нам екскурсію по вашій території, одягнеш мене і тоді підемо в Атлантиду. Окей. До нас, коли приїжджають, думають, що в нас готель 5 зірок. Насправді в нас готель 1000 зірок. Тут весь ваш цей спелеоклуб на 100 людей може вміститися. Коли потрібно, то так. А чи можуть тут жити просто люди, які хочуть приїхати побачити печеру і десь їм треба заночувати? Так, можуть. Або тільки було бажання, і ми приймаємо будь-кого. Ну що, виходимо, але перед тим, як вийти, ми записуємось для техніки безпеки, куди йдемо, на який час, хто веде групу і так далі. Ну, нарешті ми йдемо до Атлантиди. Шлях від спелеохати займає 10 хвилин. Перед входом – інструктаж. Обіцяємо не чіпати кристали руками, надягаємо ліхтарики і все. Ми готові. Полізли! Міцні двері в подільський андеграунд. Атлантида дійсно особлива. Ця печера кристалізована на 80%. Гелектити, плафони, звичайні гіпсові кристали – вони просто всюди. Крім того, Атлантида – це не лише величезні зали і блискучі стіни. Це й цікаві проповзунки та розкопки. В Україні дуже багато гіпсових печер, але таких Головою вперед. Так, це добре, ногами вперед, це погано. На ногах. Вам не видно, але тут... Де ви там? Ой! Йолки! Я тільки що ніби з утроби матері вилізла. Ми зараз з вами в залі, який має назву «Покорителів в печері». І в нас тут існує традиція така. Вам необхідно стати ось цими покорителями. Не знімай мене ззаді! Шановна печера Атлантида, любити природу і тебе. Амінь. Молодчинка, цілуй ручку. Пішли. Ця частина залу називається храм богів. Саме в цьому храмі богів свого часу вінчалися також одні з першовідкривачів печери. Тут є ще одне таке місце, називається гільйотина. Говорять, що невірним жінкам камінець на голову падає. Зал Юрія Гагаріна, людина, яка перша потрапила в космос. Для когось ось саме оце от місце, стеля, нагадує чимось зіркове зоряне небо. Чому ще пов'язують печеру з космосом? Тому що люди в печерах втрачають відчуття часу. Ось наш біологічний годинник, 24 години, в печері не працює. Тут все йде за часом 36 годин, як в космосі. Атлантида досі в розкопках. До 2011 року її протяжність була лише 2,5 кілометри, а вже зараз 7,5, і це поки що. Це не я зламала. Не страшно? А тобі? Мені щось поки ні. Кажуть, глюкани там пізніше хапають. Я бачу її. Вона в якому зараз буде? Основні мешканці печери – це кажани.
летючі ось ці кажани, кажанчики. Всі вони занесені до Червоної книги України, їх більше 6 видів в печері знаходиться. Вони ж сліпі, ти знаєш, що вони сліпі? Вони сліпі. Аліно, Аліно, кажани зовсім не сліпі. Вона не на моїй голові. І плутатись в твоїх дредах вони точно не планують. Давай швидко, поки її нема. Хмельницький спелеоклуб «Атлантида» приймає всіх охочих. Тут 3 маршрути відповідної складності. Найдовший триває 4 години. І як ви змогли помітити, вони далекі від слова «легесенько». Думаю, ви зможете забрати звідси якнайкращі враження і ніколи не забудете цю мандрівку. Ну а нам час рухатися далі. Ну що, Аліна, ти сьогодні, можна сказати, пройшла багато випробувань і майже стала спелеологом. От, кожен спелеолог має знати глину на смак і запах. Ось так нас стають спелеологами. Що, прям повністю? Дякую. Ура! Ура! Ой, друзі, сподіваюсь, вам сподобалася екскурсія Атлантидою, тому що мені дуже сподобалось, але знаєте, що найголовніше? Я стала спелеологом, спелеологинею. В селі Королівка, що на Тернопільщині, вхід до оптимістичної. Туди і їдемо. А обережно, тут стає темно. Дайте 30 секунд вашим очам звикнути до темноти. Ну що? Та реально страшно. Ліземо в цей анали печер. Да, жесть, це якась ліжча дорога. Правим плечем вперед, пузом і поповзли. Оптимістична – це найдовша гіпсова печера у світі. Довжина ходів становить понад 260 кілометрів. Її унікальність у тому, що тут дуже багато сталактитів, сталагмітів, підземних озер, ну і куди ж без дивних місцевих мешканців. Лайк, підписка і комент. Думаю, назва «Оптимістична» походить від характерів тих, хто її відкрив. Більше 50 років досліджень, кілометри прокопаних трас. І це при тому, що всі маршрути займають лише 6% печери. Найбільша глибина сягає до 75 метрів. І знаєте, в цьому дуже легко переконатись, варто просто підняти голову догори. Я вам зізнаюсь, за що я найбільше люблю «Оптимістичну» і чому вона так припала мені до душі. Просто ти ніколи не знаєш, що чекає тебе через метр. Ідея скульптурних експедицій народилась майже одразу. Об'єктів більше 25, вони на трасах. Як би там хто що не казав, а без цих скульптур, уже ті екскурсанти за останніх уже 7 чи 8 років, скільки ми їх проводимо, вже оптимістично не уявляють. І, власне, ми зараз стоїмо біля символа печери. Маяки, дух печери маяка. Цю скульптуру я робила 6 років. Будь-які нестандартні речі завжди викликають критику. Скульптури тут зустрічаються мало не на кожному кроці. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про це. Ну а ми йдемо далі шукати кажанів та озеро. Я все життя боялася кажанів, але тепер в печері цей страх зник. Дивіться, я майже біля нього. Він досі літає? Да. Інго, не йду. Це підземний табір під назвою «Собаче життя». Десь приблизно в таких умовах живуть спелеологи під час експедицій. Хотіли би в такому заночувати. По скільки часу тут живуть найдовше? Найдовше у нас було, зараз я скажу, чи 22, чи 23 дня жив. От фотоекспедиція була, приїжджав амбасадор Нікан, фотограф National Geographic Лягушкін. Він жив 3 тижні, чи навіть більше трохи. Це, звісно, було страшно. Нічого собі. Лінка, купатись будеш чи ні? Ну, я спробую скопнутись в іншій печері. Може, трішки і калабаня. Але це ж не просто калабаня, це підземна калабаня. Озеро Балатон постійно змінює свої масштаби та глибину. Зараз тут не дуже, але тільки гляньте, яким воно було колись. Словом, озеро ми побачили. Ну, майже. Коротше, тікаємо звідси. Друзі, нарешті вихід. Бляха! Зима вже? Олена, скільки там були?
Що ти хочеш? Що ти хочеш? Чому сюди полізли? Я не знаю, вибачте. Я не знала, що почнеться зима. Коротше так. Вийшли щойно з печери, оптимістичної. Сніг, сніжне поле. Нагадую, що зараз кінець березня. Слухайте, якщо ви не ставите лайки, підписку і комент, і репост, і особисті повідомлення, компліменти, то це останній тревел-блог, який ми знімали для вас. В селі Залісся вхід до печери Млинки. Ми приїхали до одного зі спелеохостелів, де на нас вже чекають. Ми приїхали, Аліна. Віталій. Дуже приємно. Часу в нас небагато, тому ми дуже швидко одяглися та рушили в бік печери. Іти до входу плюс-мінус 15 хвилин. Казали, ми йдемо під землю, а ми йдемо нагору. Печера Млинки, як і більшість печер Поділля, це печери гіпсового походження. От все, що ви будете бачити навколо, це все гіпс. Це вхідний зал печери. Тут раніше був кар'єр, де добували гіпс. Так відбувалось до 54-го року. Йдемте за мною. Це починаються природні ходи печери. От сюди вперше потрапили в 62-му році двоє учнів. За 3 години люди проходять, щоб, проходять метрів 700, але здебільшого це кілометр-півтора. От печера славиться тим, що тут можна гарно так фізично активно відпочити. Знаєте, друзі, коли я запланувала похід в Млинки, він мав бути найлегшим, але щось явно пішло не так. Ми пролазили, йшли боком, чим чекували, і що найстрашніше, за допомогою суперздібних сідниць та ніг ми подолали розпорку. Але для чого я вам це розказую? Вам краще побачити це самим і почути. Та ну, ви прикалуєтесь. Млинки відкрили в 60-х роках і майже одразу почали водити екскурсії. Це четверта за довжиною печера в Україні, її протяжність 54 кілометри. Тут було таке, що хлопець один застряг на 2,5 години, ми його шнурками витягли. Так, стоп! Вам могло здатися, що екскурсії в печерах вимагають серйозної фізичної підготовки. Але це не так, бо кожна з них має різні маршрути. І як мене запевнили спелеологи, вхід вільний для всіх. Ми боїмося тебе. Ну що, друзі, як ви любите писати в коментарях, Аліна, ти пробила дно. Підземелля я вам показала, світ Божий я нарешті побачила, але це не кінець нашої пригоди. Пішли! Над цими печерами є безліч красивих місць. Якщо зможете, обов'язково знайдіть для них час. Наприклад, в 20 хвилинах їзди від Млинків розташований Чортків, де в центрі міста заблукала пам'ятка архітектури 17 століття. А з оптимістичної можна з'їздити на пікнік в Заліщики, їсти яблука і дивитися на півострів, що омивається річкою Дністер. Хоча таких краєвидів тут багато, Дністровський каньйон всюди однаково красивий. А якщо вас занесе в печеру Атлантида, ну тут уже ви просто мусите поїхати й до Хотинської фортеці. Але скажу вам чесно, найбільшим гріхом буде не заїхати в Кам'янець-Подільський. Там занадто гарно, аби це пропустити. Що, відчуваєте від мене цей запашок подільської пропаганди? Так і є. Ну що, мої любі горобчики, давайте підсумуємо. Мені особливо приємно закінчувати нашу подорож тут, в Кам'янці-Подільському. Це моє рідне місто, яке я дуже люблю і всім рекомендую сюди приїжджати. Отже, ми вам показали 3 відомих, але не популярних печери. В оптимістичній досить складно, але цікаво і непередбачувано. В Млинках більш спортивно, а Атлантида вражає своєю унікальністю і стала моєю фаворитною. Всі печери об'єднує 3 речі – наявність кажанів, платні спелеотури та перебування під землею при стабільній температурі 9-10 градусів. Чи поїду я ще в якусь з печер?
Так, легесенько. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи сподобався вам Подільський андеграунд. Яка печера сподобалась найбільше, чи хочете ви її відвідати. І якщо у вас є якісь історії, пов'язані з печерами, також пишіть в коментарях. Ну, а ми прощаємось з вами і всім привіт з Кам'янця-Подільського. Я вас люблю. Тьом-тьом.